Кожна з тих 11 поки що бездомних красунь, які нині проживають у притулку «Добро», шукає люблячу родину. Деяких з них підібрали на вулиці чуйні перехожі, інших принесли під стіни закладу байдужі господарі. Але й тут їм потрібна допомога. Самому притулку дуже потрібна допомога, як матеріальна, так і фізична. Хай перераховують кошти, привозять корм, крупи і так далі. Нам потрібно також для притулка і препарати медичні, тому що собаки дуже хворіють. Тут йде кругооборот. Одних собак вивозять, других собак привозять. Тут стерилізатор. Так що люба допомога притулку пригодиться. Окрім цуциків, у притулку «Добро» 41 собака. Майже всі стерилізовані. Починаючи з прийняттям у 2007 року закону України про захист від жорстокого поводження, в місті Хмельницькому розпочалася робота щодо регулювання чисельності безпритульних тварин гуманним цивілізованим методом, тобто стерилізацією. Дана робота і продовжується на даний час. Щорічно міським бюджетом виділяються кошти на вилов і стерилізацію безпритульних тварин. Спецкомунтранс за останні роки відловив і стерилізував 1821 тварину. Тобто, грубо кажучи, це кожна третя собака фактично в місті вона є стерилізована. Це тварина, яка пройшла через руки спецкомунтранса і першої ветеринарної лікарні. В цьому році ми відловили 104 собаки, а стерилізували з них 79. Два тижні після операційного періоду стерилізовані собаки проводять у притулку «Добро». Одночасно тут можна розмістити не більше 60 тварин. Хоча насправді кількість бездомних тварин у нашому місті значно більша. Серед інших проблем закладу – відсутність необхідних медикаментів, а також брак коштів для забезпечення повноцінного раціону харчування. Без волонтерства тут ніяк не обійтися, впевнений директор притулку. Проблем в дійсності багато, але хочеться створити тут умови не просто під названням приюту, а в реальності, щоб можна було содержати тут собак, інвалідів, передержки, щенки, щоб люди могли посещати, екскурсію робити, з дітьми приїжджати, а не слухати славу плохую, тому що брошені, нещасні, голодні. Але стерилізація собак без хатченків – це лише тимчасове вирішення проблеми. Насправді необхідно стерилізувати й домашніх тварин, якщо ви не плануєте утримувати їхнє потомство. Допомогти в цьому можуть і волонтери. Звертаюся просто до хмельничан. Помагайте волонтерам брати собак на стерилізацію. Є в дворах багато собак. Ми не можемо все охватити. Це не в наших силах. Нині стерилізація собаки коштує близько 500 гривень. Цю процедуру роблять у будь-якій ветлікарні. Стерилізація – це сьогодні єдиний шлях вирішення проблеми безпритульних тварин, вважають волонтери.